Привіт, друже. Мене звати Ростислав Романів. Сьогодні хочу розказати найближчі плани блогу R3, також спільноти «Обережниця книги може бути збагачим» і інших спільнот, тобто інших моїх проєктів для людей. А саме в те, що потрібно людям практику, результати і впевненість. А це дуже добре можуть дати підприємці, які вже мають досвід у певних нішах. Що ж я хочу тим сказати? Я хочу сказати те, що я шукаю в команду людину, яка має практичний досвід у підприємницьких нішах. Немає значення, чи в тебе були магазини, чи є магазини, чи в тебе є сервісні послуги, які ти можеш... які ти надавав колись або надаєш зараз. Тобто, якщо в тебе є практичний досвід у якомусь бізнесі, у якихось стартапах, у проектах, і ти готовий цим досвідом поділитись з людьми, тоді я радий вітати тебе. І під цим відео буде емейл. Напиши мені. І саме вже після нашої розмови ти зможеш допомагати людям, ділитись з ними своїм практичним досвідом, і вони тобі за це будуть дуже вдячні. І посмішкою, і фінансами. Тому що люди завжди готові платити за якісну інформацію. А саме, мій блог, мій бренд RomanivIn позиціонує себе тільки як якісна інформація, яка перевірена практичним досвідом. Тому я запрошую тебе, друже, якщо вище сказаному, є щось про тебе. Ще раз нагадую, пиши мені листа, буду радий спілкуванню з амбітними, позитивними, цілеспрямованими людьми. Дякую, гарного дня. Па-па.